Експозиція присвячена людям, які жили, боролися та просто вижили під час репресій за доби тоталітаризму, а також тим, які були у концентраційних таборах та на спецпоселеннях, розповів журналістам Суспільного Володимир Лінніков, завідувач відділу новітньої історії Запорізького краєзнавчого музею. Радянська влада почала бути, скажімо так, відносно народною лише з 70-х років. У 20-х, 30-х, 40-х і навіть 50-х роках більшість населення, як України, так і Радянського Союзу, власне, цю владу ненавиділо. Дехто ненавидів тихо, а дехто про це або говорив вголос, або навіть різними діями доводив це. І, звичайно, влада намагалася по можливості приборкати всіх людей, які були проти. Коли держава зрозуміла, що їй треба величезну кількість людей от таким чином або знищувати, або перевиховувати, от тоді і з'явилася ціла мережа. На виставці представлено 22 плакати. На них зображені ілюстрації та інформаційні тексти про в'язнів, зокрема, з Кінгірського, Воркутинського місць позбавлення волі та табору на Соловках. Антон Олійник, він тричі тікав з таборів, його тричі ловили і зрештою розстріляли. Як потрапив? Одразу по закінченню Другої світової війни доволі значна кількість воїнів УПА з'явилася в таборах. Власне, Олійник – один з воїнів. Це були люди переважно молоді і боєздатні. От, власне, тому вони тікали. А коли їх зібрали в одному місці, вони починали повставати. Виставка працюватиме близько місяця, а далі експонуватиметься в районних центрах Запорізької області. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.